Вірити тоді, коли вірити, смертельно небезпечно. Святіший Філарет присвятив своє життя служінню Богу і Україні. Чині священика він майже 70 років із прожитих 90. Сьогодні його вітають найперші особи держави, а свої молитви відправляють мільйони українців. Сам почесний патріарх згадує свій шлях до Бога. Радянська школа виховала його затятим атеїстом. Пізнавши віру, він після смерті батька під час Другої світової. Пізніше за свої переконання і свою честь священника боровся навіть попри погрози розправою. Коли я став ієромонахом, мене викликали в воєнкомат. А там були офіцери МГБ. І кажуть мені, ви повинні відкривати нам те, що вам говорять на сповіді. Я сказав, не можу цього робити і не буду, тому що заборонено священнику відкривати тайну сповіді. Тоді він виймає пістолет, кладе на стіл і каже, можемо розстріляти. Я йому відповідаю, можете розстріляти, але я не боюсь смерті. Для мене нема значення, помру я зараз чи глибокій старості. Після отримання ж Україною незалежності першим виступив за відділення церкви від Москви. Я тоді скликав помісний собор 1-3 листопада 91-го року в Лаврі. Там я запропонував, що нам треба мати автокефальну церкву. І всі погодились, і не тільки погодились, кожний підписав за автокефальну церкву, в тому числі і митрополит Онуфрій. Цього собору, зібраного на власний страх і ризик, Москва Філарету так і не пробачила. Святішого позбавили сану і передали понад 20-річній анафемі. Я на цей шлях став в той час, коли нічого не було. І вірив, що перемога буде. І ми сьогодні свідки. Бо в нас є, є. Об'єднались з автокефальною церквою, частиною Московського патріарха. Об'єднались. Уже в Україні є єдина українська православна церква. Тепер, закликає Філарет, українці разом мусять продовжувати справу його життя, єднатися і будувати сильну країну. Завдання ж нової церкви – служити українцям і українській державі. Сам же духовний наставник нації назавжди увійде в історію поруч з найвидатнішими борцями за незалежність. Ви вже увійшли в історію як духовний і державний лідер, один із творців церкви і держави. Ваше патріарше благословіння під час важливих суспільно-політичних подій надихало людей іти шляхом правди, консолідувало і додавало сил. Так було в Помаранчеву революцію, так було в Революцію Гідності, так є і зараз під час російської агресії проти України. Днями президент вручив державні нагороди видатним українцям, серед них Святіший Філарет, який отримав звання Героя України. Замість дисидента і борця за незалежність Левка Лук'яненка Орден Свободи отримала його дружина. Дуже жаль, що його сьогодні немає. Він вклав свій внесок гарний у незалежність України і дуже переживав за церкву. Мені дуже шкода, що його не було 15-го і сьогодні немає. Але я дуже вдячна вам, що ви і за життя його шанували. Він від ваших рук приймав лауреата Шевченківської премії. Він в незалежній Україні став героєм України за те, що він в минулому зробив для України. І сьогодні мені також приємно, що навіть
коли він відійшов у вічність, все рівно його уважаєте і любите. І я думаю, що він з нами, він бачить. Глава держави підкреслив, битва за Україну триває, а такі її сини – приклад невтомної та жертовної праці задля утвердження свободи та незалежності.